Економний, зручний в експлуатації, відповідає вимогам часу. У перший день робочого тижня аварійна бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» встановлювала новий насос для перекачування стічних вод на каналізаційно-насосній станції номер 10, що у районі заводу «Дукозин». Виконуємо монтаж, виконуємо роботи по монтажу насоса ФЗЦ, новий насос потужністю 300 кубічних метрів, двигун 55 кВт. Заміна насосно-силового обладнання обумовлена перш за все зносом арматури, трубопроводів. Крім того, нове обладнання дозволить знизити споживання електроенергії на 10-15%. В цілі економії електроенергії, тому що там двигателя стоять більше 130 кВт, а ми ставимо 55 кВт. А потужністю вони насоси майже однакові. По 300 кубів. На сьогоднішній день нові насоси для перекачування стічних вод встановлено на 4 з 18 каналізаційно-насосних станціях. У нас замінений на перший з КНС-ка, це Южна промзона, друга КНС-ка, КНС номер 1, КНС сигаретної фабрики номер 9. І зараз виконуємо тут роботу. І ще в плані будемо міняти ще один насос, ставити на КНС номер 1. На ремонтні роботи аварійній бригаді комунальників знадобиться 50 годин. Вже на ранок четверга, 11 червня, нове обладнання вагою у 700 кг буде здано в експлуатацію.